Несподіваний візит. Державний секретар США у середу прибуде до Києва. Ентоні Блінкен матиме зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. У Державному департаменті Сполучених Штатів пояснили, що йтиметься про єдиний підхід у запобіганні російської загрози для України, а також зусилля спрямовані на те, щоб змусити Москву зробити вибір на користь дипломатії та деескалації. Візит Блінкена до Києва підтвердить прихильність США суверенітету і територіальної цілісності України, кажуть у Держдепі. Він також зустрінеться зі співробітниками американської амбасади та їх родинами, щоб пояснити плани на випадок подальшої російської ескалації. Уже 20 січня Ентоні Блінкен відправиться до Берліна, де зустрінеться з федеральним міністром закордонних справ Німеччини Анна-Леною Бербок. МЗС України також підтвердило візит. Там наголошують, що Блінкен відвідає Україну на запрошення міністра закордонних справ Дмитра Кулеби. Візит стане продовженням тісної координації дій України та США задля стримування Росії від подальшої агресії. Дмитро Кулеба та Ентоні Блінкен проведуть переговори щодо подальшого втілення комплексного пакету стримування Росії, практичної підтримки України з боку США, активних дипломатичних зусиль із врегулювання російсько-українського збройного конфлікту, широкого спектру питань стратегічного партнерства України та США в безпековій, торговельній, інвестиційній та інших сферах.